Сьогодні важко уявити собі сучасний світ без криптовалют. Ще недавно, років 10 назад, якщо комусь сказати, що я буду купувати біткоін, я думала, я би покрутила пальцем у скроні і сказала би, ні-ні-ні, такого бути не може, це все мильна бульбашка. А сьогодні я сиджу і розказую людям, куди ж може рухатись наша криптовалютка. Розрахунок в криптовалютах, переказ коштів за кордон в криптовалютах, зберігання коштів в криптовалютах. Ну, це те тільки, що я перечислила в побутових наших, теперішніх, сьогоденних умовах, реаліях. А що ще чекає нас? Які нас плюшки чекають в майбутньому? Як криптовалюта буде нам допомагати торгувати якимись активами? Токенізація, якісь, ну, в іграх, в метавсесвіті. Ну, в багатьох-багатьох сферах криптовалюта буде присутня, і це все скоро стане нашими реаліями сьогодення. Тому тобі обов'язково потрібно навчитися розбиратися в цьому світі криптовалют, бути сучасною людиною. І для цього тобі потрібно підписатись до мене на канал і зі мною оглядати ринок криптовалют. Кожен тиждень я це роблю. Тому я тебе тут чекаю. Приєднуйся, а ми погнали дивитися наші криптовалютки. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І сьогодні у нас черговий огляд ринку криптовалют. Я не знімала минулого тижня, я трошки прихворіла. Я писала в коментарях, і там хто питався мене, не дуже люблю це афішувати, але в мене таке буває навесні, трошки чи це алергія, чи щось таке. Ну, мені важко говорити, і вся така я некрасива, тому не хотіла я просто псувати кадр і псувати вам настрій. Ну, нічого такого надзвичайного за цей тиждень не сталося. Ну, трошечки падав наш біткоін в зв'язку там з певними подіями, а можливо, просто вже йому час, бо тому що, ну, дуже видно вже, як загинався такий. Така наша консолідація. Так, падав, і нічого страшного, і ми це знаємо, і чекали ми цього, і сподівалися, і ще, можливо, буде падати. Не факт, що це кінець, тому що буквально недавно він перетнув якраз свою лінію підтримочки вчора. Тому нічого страшного, ми до цього готові, ми це знаємо, і ми тримаємо руку на пульсі. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео наперед, дзвіночок, щоб не пропускати мій наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишу реферальні посилання. Реєструйся, будь ласка, і торгуй з задоволенням, будеш мати приємні бонуси при торгівлі. Якщо не підписався на інші мої соцмережі, будь ласка, підпишися, щоб не загубитися. Скоро я буду обов'язково розвивати їх. А ми ж пігнали дивитися, які основні новинки цього тижня повпливали на нашу криптовалютку і що може вплинути на майбутнє. Quant Platform запустила перший у світі блокчейн, який поєднує в собі квантову стійкість, сумісність з екосистемою Ethereum і створенням смарт-контрактів на будь-якій мові програмування, сумісний з ядром Linux. Quant Testnet працює на базі віртуальної машини Quant QVM. Така архітектура потенційно дозволяє залучити понад 28 мільйонів нових розробників. Для забезпечення безпеки постквантових транзакцій проект використовує алгоритм постквантової криптографії Crystal Dilithium і протокол перехресного підпису Quant XLINK. Ці технології дозволяють розробляти постквантово стійкі смарт-контракти, сумісні з віртуальною машиною Ethereum. В результаті EVM сумісні протоколи Web3 можуть тестувати процес міграції на квантову стійку платформу, не ризикуючи коштами користувачів, розміщеними в їхніх мережах. Тобто, Бутерін розповів про можливі сценарії використання зловмисниками квантових комп'ютерів для злому смарт-контрактів на блокчейні Ethereum і запропонував можливі рішення. От якраз це і є можливі рішення. Ну що ж, ми розуміємо, що сучасні технології йдуть вперед і вже не за горами впровадження квантових комп'ютерів, і вони найбільше можуть що зашкодити саме блокчейн-екосистемі. Тому що вони можуть полегшити процес взламу отих смарт-контрактів якраз. І бачите, і Бутерін молодець, він якраз дбає про безпеку і про те, щоб не було цього. І навпаки, сам запроваджує квантовий комп'ютер, випереджає прогрес і запроваджує в своїй екосистемі цей квантовий комп'ютер, щоб можна було легше протистояти і взламу, ну і відповідно, щоб користувачі могли свої розробки і свої проекти спокійно там тримати. Так що, поїхали далі. Біткоін перебуває у фазі набридання до смерті, сказав Чарльз Едвардс, засновник криптохедж-фонду Capriol Investment, у своєму дописі в четвер. Він пояснив,
що період консолідації може тривати від 1 до 6 місяців, протягом яких біткоін буде коливатися в межах діапазону з низькою волатильністю. Поки учасникам ринку не увірветься терпець, настрої будуть не більш негативними безпосередньо перед закінченням консолідації, додав він. Ми вже це проходили, і нинішній період нагадує події квітня, з квітня по вересень 2023 року, коли біткоін застряг в діапазоні 25-30 тисяч. На болісні 6 місяців. Коли вам набридне бічне падіння, поширені симптоми включатимуть думки про те, що половина ціни вже закладена, бичачий ринок закінчився, і ви будете продавати, щоб купити його на дні, сказав Едвардс. Ваші сумніви і шорти досягнуть піку безпосередньо перед мегараллі. Тобто ви собі в думках будете думати, ну все, 6 місяців, ну ви уявіть собі півроку. Думати будете, ну все, вже це вже пік цього року, так, ну цього бичачого циклу. Після халвінгового періоду вже він такий, значить більше не буде, значить це вже ну, його пік. І тут всі починають шортити, всі вже попродавали спотисти, ну звичайні не кити, кити все знають і вони будуть тримати. Попродавали свої активи, а тут почнеться бичачий цикл і дуже стрімко ми це знаємо, що він після довгої консолідації дуже стрімко йде вгору і люди просто не встигають, не розуміють, що відбувається, чи це просто такий закол перед падінням, чи що. А він іде і йде, і йде, і йде, і люди думають, ну все, я вже не встиг, я вже не можу купити. А він ще йде, розумієте? І це все відбувається на протязі декількох днів і все. А далі вже починається нова консолідація, і люди просто не встигають, не розуміють, що відбувається. Тому маємо це на увазі. Бачите, експерти так говорять, і ми уважно стежимо і віримо в те, що все буде окей. І нас просто дурять. А в боковичку так само можна прекрасно торгувати. Трошечки шортити, трошечки лонгувати, дивитися на признаки того, як заходити в угоду. І собі спокійно на ф'ючерсах, хто як торгує, торгувати. Отже, ще така новина. МакГенрі заявив, що законопроект про структуру крипторинку буде внесений на голосування, відомий як FID-21, який створить систему управління криптовалютними ринками США. Він наближається до голосування в Палаті представників. Це прекрасно, ми цього чекаємо так само. І якщо Америка почне регулювати нормальні криптовалюти, може менше СЕС буде придиратися до криптовалют в цілому і до окремих проєктів. Значить, що було минулого тижня такого, минулого і позаминулого, що так послабило? Ми всі пам'ятаємо, ми чекали на ефір, на прийняття, на тих деяких пару ще фондів, які мали в травні дедлайни. Так от, 7.05 СЕЦ відклала рішення щодо спотового ефір ETF від Invesco і Galaxy. Наступний дедлайн у них 5 липня 2024 року. Нагадаю, 23 квітня СЕЦ відклала рішення щодо спотового ефір ETF від Franklin Templation з дедлайном до 11 червня. До цього регулятор продовжив період розгляду аналогічної заявки від BlackRock. Ну і ще у травні СЕЦ настане крайній термін для за пропозиціями він від Van Eyck і Greifsale. Так само відмовлять, то і так зрозуміло, не можуть вони. Хоча поки ще не зрушилася ця справа про цінні папери з місця толком, то ще будуть тягнути, по-любому будуть тягнути. Що ще такого відбулося? Відбулася експірація опціонів по біткоїну і ефіру. Відповідно, вчора якраз вона відбулася, і вчора так ринок сильно сколихнуло. Але, бачите, як ми вже знаємо, що такі новинки, вони все рівно тимчасові, і ринок повертається на круги свої. Більше такого надзвичайного нічого не відбулося. Давайте дивитися, куди ж рухається наш біткоін і ефір. І ще декілька криптовалют. Отже, біткоін, що ми маємо? Я помічала зону, таку серйозну зону підтримочки, яку ми пробили. Та пробили, причому не просто, а закололи тінню свічки. Ми закріпилися тілом. Це дуже нехороший знак. Це знак шортовий такий, знаєте. І відразу, бачите, звичайно, що продавці, що покупці були, вони витягнули відразу наверх валютку нашу. Навіть ми пробили ту трендову, яку я малювала, та? Пробили ми її нагору і торгувалися вище трендової, ще буквально донедавна, та? Але вже в середу ми пробили цю трендову назад на низ, ще пробували щось
в четвер, 9 числа, щось зриватися вгору, але відразу і в п'ятницю дали зрозуміти медведі, що вони тут сильні, а покупи, бачите, заслабкі, щоб витягнути цю ситуацію. Знову ми опустилися нижче, знову ми торгуємося внизу, навіть сьогодні не можемо нічого зробити, вже більше половини дня пройшла суботи. Тобто немає, поки що, наразі немає сильного покупця, немає потенціалу для росту серйозного. Видно, просто всі побачили усю ситуацію, бачите, яку я тут ще окреслювала ще швидше. І зрозуміли, що халепа, що немає зараз такого. Втратять просто кошти люди, якщо почнуть зараз купувати. І все. Тому наразі ми спокійно. Тренд в нас локальний є шортовий, тому що ми знаємо, як в нас формується тренд. Зараз ми йдемо, поки нічого не змінилося, поки немає якихось серйозних підтримок, зараз ми йдемо фактично вниз. І якщо розглядати, торгувати всередині дня чи на декілька днів угоду брати, то краще шукати гарні точки входу в шорт. Ну, то така моя порада. Тим більше, дивіться, у нас, я вже казала, ще швидше, у нас тут ще тут така зона непроторгована, дуже серйозна, цей імбаланс. Тому ось тут, сюди, десь ми би могли рухатися. Наскільки довго це буде? Можливо, буде розторговочка. Можливо, знаєте, дивіться, ще такий варіант, бачите, сьогодні чи сьогоднішніх новин. Я так просто накидаю, щоб ви собі розуміли, як може виглядати на декілька. Давайте подивимося спочатку діапазон. Якщо в нас зараз почався він там, наприклад, в кінці лютого, та, то значить слідує, ну тобто приблизний такий період ми собі накидаємо. Він має в кінці серпня, та, у нас аж плюс-мінус утворитися. Тобто, дивіться, ми навіть ще половину цього періоду, то, що прогнозують такої консолідації біткоїну. А це може бути, звичайно, це тільки, ну, такий, для нас це вже великий коридор. А він може бути і ось такий, і ось такий, розумієте, ось такий. Ну, тобто, абсолютно може бути він різний. І за межі ми можемо виходити цього коридора абсолютно спокійно. Так, якщо взяти, в загальному може виглядати ця картина. В принципі, може, абсолютно собі може. А далі ми вже можемо вилітати. А може і ні, може будемо, ну, ближче до верху торгуватися. Але я думаю, що ще вниз ми таки маємо сходити разочок за цим імбалансом. Ну то таке. Це тільки припущення. Ніхто нічого точно не знає, сказати не може. Просто мається на увазі, що наразі ми рухаємося вниз. Тому що всі тенденції наразі є шортові. Тому я позначаю його собі біткоін шортово. Тут вже нема що гадати. Тут можна було гадати, бо ми рухались в коридорі, тут вже нема що гадати, ми з коридора вийшли. Поки ще ми рухаємося вниз, тоді навіть, ну, поки що немає причин розглядати лонги. Лонги можна буде розглядати, коли ми зробимо ось. Вже ось можна буде десь в тих діапазонах думати про лонги. А поки ми такого не зробимо, ми розглядаємо шорти, і тут навіть більше я не маю про що говорити. Ту зону, яку я йому позначила, я її не забираю, я сюди його сподіваюся, 52,833. Такі ситуації я люблю, коли, ну, хоча б принаймні розумієш, в яку сторону відкривати угоди, тому що, ну, тренд – це є тренд. Якщо в нас тренд шортовий, все. Я розумію, що будуть рухи і вгору, але легше відкривати в шорт, ніж в лонг наразі. Давайте ще глянемо домінацію, бо я вже її давно не дивилася. Ну, тут нічого дивного в домінації нема. Трішечки тоді, коли біткоін йшов вгору, трішечки ми альта падала, та. А зараз альта деяка росте. Фактично стріляє, ну, небагато і невелика кількість альти, деякі альткоїни, але це якраз і поки біткоін консолідується, це якраз і дозволяє такі речі показувати по домінації. Ефір в наш до сих пір ще рухається, бачите, в такому собі можна його помістити в такий собі трикутник. Цю лінію ми пробували вверх пробивати і навіть торгувались вище неї, але все рівно, бачите, утворюється нова трендова, нова похила. І тут така велика вже трендова, давня, яка формувалася ще з самого початку, з дна фактично. Ось. Ця трендова, ми ще її не пробили. Ми просто зараз рухаємося по ній. Ось тут, коли біткоін падав, фактично, коли пробивав, і ефір свою лінію підтримочки заколов. Але він не закріпився тілом. Та? Він просто, можна сказати, ну, її прощупав, сквізанув. Далі, поки що, по ефіру є ситуація неоднозначна, але і не лонгова. Та? Давайте я поки що
ставлю не туди і не сюди ефіру. Хоча тут фактично нема що дуже гадати, тому що наразі ми знаємо, які новини по ефіру, і знаємо, що нічого позитивного наразі не бачу я. Трикутник звужується, і це зрозуміло, що зараз кудись він буде пробиватися, і я можу тільки припустити, що він буде пробиватися вниз. Але поки цього не відбулося, це все вангування, і може бути і зовсім по-інакшому. Він може і вверх пробитися, знаєте, то таке. Тут ми чекаємо, дивимося, торгуємо з обережністю саме по ефіру. І коли буде вже пробій ось цієї, тут у нас той бос, можна сказати, буде, та? Коли ми проб'ємо його, то тут будемо розглядати шорти. І тим більше ми проб'ємо свою трендову. Цей кружочок, який я тут сподівалася, я його переношу сюди. Ось тут буду за ним, навіть може сюди, хто його знає, як він це тут буде. Тут буду за ним я наблюдати. Але все рівно, щоб ви собі розуміли, я більше схильна до шортів. Но позначати цього я не буду, я чекаю. Його зона слідуюча, якщо б в разі оце все відбулося, це ось ця, 2678. Сюди би я його чекала. Тим більше в нас тут є ось ця лінія, та, яку ми пробивали вгору, яка була спротивом, та, таким собі. І тому після цієї зони слідуюча зона буде ось ця, якщо він це зробить. Тому дивимося, за ефіром наблюдаємо. Може і не буде цього, може зараз ми вискочимо нагору. Побачимо. Давайте ж глянемо на BNB. Тут ситуація позитивніша, набагато позитивніша. Тому що гарні лаунч-пули виходять знову на Binance. Козирів багато і, відповідно, стейкери дозволяють BNB тримати на плаву. А це, ну, як ми бачимо, зараз наразі як сильно його не піднімає, тому що ринок такий, так і не дозволяє йому опуститися вниз. Фактично, зараз я бачу по BNB трикутник. Ось цей трикутник можна забирати, він вже по ньому приїхався два рази. Ось цей трикутник можна забирати і малювати новий трикутник. Навіть не змінився напрямок, бачите, просто переставила. Ось, дуже красиво. Тут був закол, а тут дивіться, скільки доторкань, та? Раз, два, три, чотири. Шикарний трикутник. Тобто, ну, тут зрозуміло, BNB не туди, не сюди, так само, як ефір. Чекаємо виліту з трикутника. Куди ж буде виліт відбуватися? Хоча, бачите, тут так само був виліт, і що? Виліт в одну сторону, виліт в другу, далі консолідуємося. Ну, тобто, наразі невідома ситуація. Ну, якщо би в разі він пробився вниз, та, то оця зона 459 доларів, це перша, яка буде йому опором. Та. А тут історичний максимум я позначила. Та. Ці два максимуми я тримаю. Зелений то попередній, а білий це історичний. Тому розуміємо, та, які є в нас тенденції. Я думаю, що BNB, якщо ринок буде, ну, біткоін буде падати, то BNB призупинять всі свої козирну діяльність і дозволять трішечки підопуститися, так само підзакупитися дешевше. Solana. Підтримочка, бачите, відштовхування від підтримочки. А тут так само утворився такий рівень спротиву, який не дозволяє пробитися вище. Трошечки був не до хай, можна сказати, така собі міні-подвійна вершина. Можна так згрубша сказати, що він рухається в коридорі. От в такому, давайте я обозначу його, цей коридор. Ось в такому коридорі ми рухаємося. З каналу ми, в принципі, вилетіли вверх. Чому у мене були такі позитивні посилання настрої? Тому що ми з каналу вискочили вверх. Але, бачите, ринок такий в'ялий, що він не дозволяє сильно розігнатися. Розгон був гарний, але, бачите, вже отут пішов не до хай. Все, вже тенденція йде шортова. Ну, наразі трикутник, фактично, якщо взяти, то це трикутник. Але дивимося на загальну картину ринку. Можливо, зараз можуть трошечки протягнути біткоін, ефірчик, щось якесь гарне розженуть. Можливо, ще ривок зробить Solana, а можливо і ні. Дивимося, куди буде вилітати валютка з трикутника. Тут так само. Наразі, кажу, не туди і не сюди, в зв'язку з тими всіми подіями. Ну, якщо би в разі ми вискакували, ну, побороли би ми цей опір, та? І з цього би ми коридора вискочили вверх, то ось тут ордерблок у нас, десь ось сюди, в цю зону. Можна би було його та й сподіватися, бо тому що тут імбаланс дуже красивий. Якраз ордерблок, імбаланс шикарно можна сподіватися рух вверх. Якщо би в разі ми зараз спробували пробити цей трикутник наверх. Так що, а якщо вниз, то ясно, що слідуюча зупиночка, я би його чекала ось тут, на цій лінії. Ну, тут будуть його затримувати, пробувати по-любому. Так що, якщо вниз, то сюди. Так? Давайте я ті цілі для себе позначу, або сюди, або сюди. Тут його я буду чекати.
в будь-якому випадку. Далі ще подивимося XRP. Трикутник утворює, але бачите, трикутник фактично на спадному. І що мені не подобається, що він фактично прямий. Дуже дивна ситуація. На спадному прямий трикутник. Ну, коли на спадному прямий, ну, який дивиться вгору, то все рівно він не відпрацьовує. Дуже часто відпрацьовує він на низ. Я таке бачила. Хоча мав би по правилах йти вверх. Ну, але закол був, фактично закол був вверх ось цієї похилої, так? Давайте дивимося. Тут так само я залишаю туди не сюди. Закол ось цей дуже буде манити до себе. І тут багато ліквідності не знятої. Ми це знаємо, що ще сюди рух може бути красивий. А якщо все ж таки вверх проб'ємося, то малюю йому ордер-блок. Тут є шикарний імбаланс. Ось сюди, в цю область, можна би було його сподіватися. Давайте позначу або сюди, або аж сюди. Дивимося, наблюдаємо. Ось тут дійсно у нас така, давайте я її ту лінію підтримочки. Ось, яка вона шикарна. Дивіться, скільки доторкань до неї було. Тобто тут може і відбиватися від цієї лінії, якщо проб'ється ще раз. Бо тому що перший раз вони просквізнули дуже серйозно. А другий раз можемо об неї затриматися. Тут, знаєте, ця лінія сильна. Тому дивимося. Навіть я підсуну, щоб дивитися, як він з нею себе буде поводити. Чи буде від неї відбиватися, чи буде пробивати далі. Отже, друзі, зрозуміло, що якщо біткоін в шортовому тренді, та відповідно, і криптовалютки так само не можуть розігнатися серйозно, тим більше по ефіру не дуже хороші новинки. Ну, нема позитиву такого надзвичайного якогось, що хотілося би побачити, щоб почати якийсь рух догори. Тому зараз більше тенденції є шортові. Дивимося, як валютки будуть виходити з трикутників, які новинки будуть далі розганятися. Ну, бачите, експерти і всі бачать або рух вниз, або довгу консолідацію. Нема позитивних наразі ніяких тенденцій. Тому ми за цим всім наблюдаємо, торгуємо собі всередині дня. Я би більше розглядала зараз шортові позиції. Ну, але там, де є трикутник, там всяке може бути. Тому ми це знаємо, розуміємо і торгуємо спокійно. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись. Постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати нові наступні відео. Під цим відео залишені реферальні посилання. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, реєструйся за реферальними посиланнями, торгуй, будеш мати приємні бонуси, а в кінці відео будуть відео-підказочки, як це зробити. Підписуйся на інші мої соцмережі, щоб не загубитися. І я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!